Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Ми повернулися з нашої невеличкої відпустки. І сьогодні 30 травня. Вже трошки тут попрацювали. Полуничка почала зріти. Такий проміжок між дощами. Вийшла тут подивитись. Трошки щось може поробити. Ну, в принципі, після ось того града, який був до нашої відпустки, ну, на полуниці трошки листя побило. Але в цілому все ціле, можна так сказати. Трошки пооббивало плоди на деревах, побило плоди на сливах. Ярослав там ходить, займається свердловиною. Вже останній крок буде опускати насос. От. Ну а на сливі ось такі тепер плодики такі побиті. Це вони вже підросли за пару тижнів, і це вже стало видно. Ці плями на них. Вон, бачите. Ну такі. Да, є. Попробувало прям. Ну, я не знаю, чого оця не відпадає, наприклад, бо її там дуже покоцало. Ось ця видно, що відпаде зараз. Вже пожовтіла. Тож, взагалі, в принципі, якийсь урожай та буде. І ще у нас персик перший рік плодоносить. Ще були плоди на нектаринах, але їх дуже сильно покрутило цією курчавістю. А от на персиках залишилися плодики. Ми на них не дихаємо. Цей теж покрутило, але плоди теж залишилися, і він відростає гарно. От. То у нас були холода такі, і ото ці грибкові захворювання поначіплялися. Отак от. Бачите? Це теж трошки вже відростає, і якісь плодики є, але вони прям потріскані. Це нектарини мали би бути, але подивимось. Ну а це у нас найхворобливіший, що того року він хворів, що цього дуже сильно. Ну, начебто щось відростає. Подивимось, як він у нас буде приживатися. Сподіваюсь, що він переживе цей момент якось і почне рости. Виноград теж нормально переніс той град великий. От. Майже нічого йому не сталося. Відростає після заморозків. Он десь краще, десь трошечки повільно, але відростає. Ну і там понад стіною, звісно, де тепліше, і він росте просто як на дрожжах. Такий приріст гарний. Класно. Та більш блакитна, а ця така більш салатного кольору. М'якенькі. Тут у нас газончик заростає, да. А тут грибочки виросли. Ну, раз грибочки виросли, то значить і травці тут буде теж гарно. Лаванда класна. А дурний приклад заразний. У сусіді теж так само лаванду насадили. Ну, гарно ж. Гарно. Ніби так і задумано. З таких самих камінчиків. Так, у нас тут отак от кущі спушилися. А ось ті три кущики, яких перевертали разом зі стіною, вони трошки пізніше. Але, здається, теж будуть квітувати, да? Ну, цей вже Той квітує. збирається, той іншого сорту. Пахне. На ялинку не стань. Не стану. Ніби оживає потихеньку. Так, да, ялинка у нас, яка підсохла Знаєш, була. мені не сподобалось тут. Ну, ми її тільки посадили, і потім весь рік був дуже сухий. Ми її не встигали поливати вчасно. От. І не здається, дивись, друга хвиля приросту, чи що це вона? Ну, лохматиться, бачиш. Після морозів вирішила ще раз вирости, бо вона вже давала привіз цього року. Ну,
то буде теж гарно. Може швидше ще зарости. Манюня. Ну, лавандочка дійсно така класна. Пухнаста. Сьогодні 2 червня. У нас приблизно цілий тиждень йшли сильні дощі. Багато регіонів, на жаль, підтопило. Але завдяки тому, що ми знаходимося так на пагорбі, то у нас тут вода не затримується, сходить одразу. Бачите, навіть калюш на терасі не залишилось. На вулиці все так трошки завмерло, поки було така прохолодна погода і дощі. І навіть троянди, бачите, недорозкриваються. Розсада вже дуже переросла, бо не встигла її висадити. От якраз післязавтра вже не прогнозують дощі, тож можна буде висаджувати. Ярослав там чіпляє збоку для одного пагона винограду ще одну підпорочку, бо він там виглядає за нашу шпалеру. Ну і в цілому я вже потрошку переїжджаю на нову кухню. Покажу вам тільки, ну тут всі шафи ще майже всі порожні. Ось тут я вже поклала наші нові столові прилади. Взагалі нові-новюсінькі. Тільки вимили їх в посудомийній машині і поклали. Це ми купували ще того року. Мені дуже сподобалась ця форма приладів, ручки. От, і ми вирішили взяти одразу, і взяли одразу 2 набори. От, бо одного набору з посудомийною машиною малувато. В принципі, так один набор загружаєш в посудомийну, і в тебе, в принципі, ще один є, щоб користуватися ним. Це з тієї ж серії, але вони вже продавалися окремо. Такі теж. Це ми взяли ось такі столові прилади. Ось ця серія від ВМФ. Сет 30. Так, а як серія називається? Секундочку. От, Flame Plus. Тож взяли їх одразу 2. Так, набори не з бюджетних, але мені дуже сподобались. І нарешті на нову велику кухню хочеться щось такого трошечки розкішного. От у нас будуть столові прилади. Ми зараз в Юберлінгені. І після тижня сильних дощів тут прям дуже підтопило. Рівень води, мені здається, більше, ніж на метр піднявся. Скажімо так, знак був на рівні очей, якщо стояти на рівні води. Так, тут сходи так ідуть вниз, і тут завжди сиділи люди, відпочивали. І тепер собачки бігають. І он, бачите, підтопило так, що от майже-майже до набережної піднялася вода. Прям дуже сильно піднялася. А зараз перший день сонячний і без дощів, і теплий. А тут Ярослав гарно склав дрова. Там, здається, 3 ряди вийшло. 3 ряди вийшло, так? Так, там 3. Угу. І он трошечки залишилось. А, ще ось тут склав. Там залишилось взагалі таке неконденційне. Ми виставили його якби на продаж, ну, чисто таке для мангалів, щось таке. А ось там ще склав, трошки навів порядок у гаражі. От. У нас кругообіг порядку в гаражі. Спочатку захламляєш, потім розхламляєш, і так по колу. Травка піднялася. Сьогодні у нас 9 червня. І ми там зняли віконце, щоб дібратися до нашої кухні.
Бо треба зараз всі шви заробити акрилом. Ось і довелося зняти це вікно, бо воно там дуже незручно було. На вікнах завжди незручно. Бо шпательок не підлазить. Ну, виявляється, воно там дуже швиденько так знімається. Тож чому б не зняти? Ось зараз всі ці шви понад нашою стільницею заробимо акрилом. І буде вже зверху готово. І залишиться у нас цоколь зробити. Плівку я тут вже почала знімати, там на торцях шав зняла. Ось тут зняла трошки. От така наша кухня. І там вже треба з драбиною знімати. А на вулиці ми трошки сьогодні дорозбиралися з розсадою. Майже все висадили, а те, що не висадили, то ще маленьке просто. Довелося купити розсаду кабачочків, бо вони не всходили. А от тільки посадили, я помітила, що один таки зійшов. Там висадили фасоль, кукурудзу розсадою, томати. У мене тут... Ой! Чуть не упала. Квітує ностальжі. А у адмірала настільки важкі квіти, що він від цих дощів, які у нас зараз постійно йдуть, вони просто не дорозкриваються і отак падають. Ну, треба буде його пообрізати, щоб не було таких тоненьких гілочок. От. Посіяла ще раз морку, бо її там слимаки з'їдають, поки вона ще маленька. Але зараз ми вже почали посипати гранули від слимаків. Такі синенькі, які дозволені для екологічного землеробства. Так, вони допомагають. Просто мені не хотілося дуже багато вносити зайвих мікроелементів у грядки, але що робити? Без них ніякого врожаю не буде. Так, ну і помідори. А, баклажани це. Тут в мене почало сходити ще, почали сходити буряки, але я не знаю, чи виживуть вони, бо ще дуже маленькі. Їх можуть з'їсти. Ну, ці спіралевідні підв'язки для томатів виглядають нормально. Так, начебто стійкі, але вітрів у нас ще не було, щоб перевірити. У нас вже почала зріти полуничка, ми вже трошки під'їдаємо. Вон соняшники, сільвія така велика на полі вже. Знову полуничка, це нова грядка. Вон знову полуничка. І тут підсіяли газон, там де робили свердловину, щоб він тут все зарос і підсипали землі. От свердловина вже готова. І нею можна користуватися. Тут у мене так собі все виглядає зараз. Августа Луїза дуже шикарно квітує. Але ну, через дощі теж швидко відквітає. Гарна дуже троянда. А Чіп енд Дейл трошки захворіла. Білокрилкою, здається. От ми її обробили. І вона теж така, бачите, дуже маленька. Трояндочки дуже швидко відходять на дощі, під дощами. Але дуже пахуча. Теж її треба буде гарно пообрізати, щоб вона гнала вже товщі пагони. Тут от в мене ірга. Такі, знаєте, великі ягоди, що я навіть не очікувала, що вони такими великими можуть бути. І розпускається ще один аліум. Амбасадор, здається, називається такий. Або гладіатор. Хтось із них вже відцвів, і ось хтось із них тільки розпускається. Такий дуже великий, набитий прям. Зробили акрилом. І тепер, знаєте, всього-навсього заробили якусь щілинку, а вигляд взагалі помінявся. Тепер кухня от повністю доповнена і готова зверху. І там тільки залишилось, бачите, ще світлодіодну стрічку з профілем вставити.
Але це ми ще не замовляли, то коли-небудь зробимо. От тепер треба дочекатися, поки воно підсохне, і можна наставляти орхідеї. Ось так, тут всі щілинки пройшлися. От, але воно ще не висохло, треба трошки почекати. Ось так, а тут підфарбувати потім. І нам треба буде всі вікна так заробити, і ще стик між стелею і стінами тут зроблений, а там далі він не зроблений, ще треба дороблювати. От бачите, якось вікно з герметиком одразу довершено виглядає, закінчено. Вже 12 червня. Ми доробили цоколь і залишилось тільки ось тут зняти плівку. Вона знімається так дуже туго, і потім дуже болять пальці після цього. Ось там цоколь. Вирішили пустити сірий і під білими фасадами. Але в принципі його не дуже то й видно, бо він такий глибоченький. А якщо б він був білий, то, мені здається, його було б видно краще, і то було б не дуже гарно. От. А так ці модулі якби відділені від підлоги, і під ними ще потім буде колись світлодіодна стрічка. А на вулиці в мене так гарно квітують троянди. Правда, такі трошки пожухлі у плямках після дощів, але все одно такі зефірки. На городі ось так все виглядає. О, картопелька теж квітує. Шістнадцяте червня Ярослав тут наводить порядки на нашій терасі. У нас вона виглядала так, що з одного вікна можна було виходити. Ось ми поклали такі палети, щоб можна було по ним топтатися. А там було все завалено. І десь отак, отак на рівні вікна теж було навалено. І тепер залишки дров, що у нас залишалися ще в гаражі, і ось ці всі палети Ярослав он пиляє і складає в таку конструкцію, яку вчора сам змайстрував, теж з палет. Ось це залишки дров, цілий куб вийшов. Десь в три ряди влазить, так? Да? З врахуванням того, що порізано трошки хаотично, то якось вилазить. Ну, в принципі, так, там три ряди. Як думаєш, це все влізе? Думаю, так. Так, і ще перед цим вікном теж хочемо зробити, щоб можна було виходити в будь-яку погоду. От. Це все треба розгрести. А ті горщики потім підуть на терасу у нас на гаражі. Але поки що стоять тут. Бо там їх треба, коли перенесеш, треба зразу наповнювати землею і щось саджати, поки вони не улетіли. Бо вітер у нас сильний буває доволі часто. Ну а на цьому поки що все. Побачимося в наступному відео. Всім пока!